Заради них великий фотопроєкт, що його головними героями є бійці АТО. Четверту частину проєкту відкрили у холі Дніпропетровської державної адміністрації. Цього разу глядачам представили історії кохання. У виставці взяли участь 5 пар. Детальніше дивіться у сюжеті. Ігор Сулім був мобілізований під час першої хвилі, служив у 93-й бригаді. Після Іловайського котла із важкими пораненнями потрапив у полон. Звідти його забрав Червоний Хрест. З майбутньою дружиною познайомився у Дніпрі, в лікарні Мечникова. За рік після весілля на День Незалежності у пари народилася донька Зоряна. Жінка була волонтером школьним. І так вийшло, що коли вона прийшла, ми познайомились, нас питала, що потрібно. Я сказав, мені потрібно показати місто, бо я служив у Черкаському, а в Дніпропетровську я не був, не доводилось. І так, по времени, час за часом, ми познайомились поближче, стали зустрічатися, і далі пішло все. Для Ігоря це вже друга фотосесія проєкту. Раніше він брав участь у першій частині разом із ветеранами Другої світової війни. Ті фотографії мені сильно подобалися, і коли предложили повторно пофотографіруватись, я согласився. Через те, що, по-перше, буде фотографія на пам'ять, як моя дочка із жінкою, і мені подобалися фотографії. В цій четвертій серії ми знімали, собственно, кохання це називається, любов, людей, яких об'єднує любов, це сімейні пари, або влюблені, які йдуть до сім'ї, несмотря ні на які події. Організаторка Наталія Шуліка зізнається, шкода, що кількість учасників проєкту обмежена, адже всі їхні історії дуже зворушливі та цікаві. Для мене ця фотосйомка, вона пройшла на одному диханні. І мені було дуже цікаво наблюдати за парами, які приймали участь в цьому проєкті, тому що вот їх отношения, вони відкривались на глазах. Ігорю не треба було в якийсь момент вже говорити, що їм робити, як їм становитися. Тобто, ребята настільки іскренні, у них була вот эта трансформація їх чувств, що ну, вот було море любви. Виставка триватиме протягом місяця, а потім мандруватиме районами Дніпропетровщини. Організатори планують ще одну, останню частину проєкту – з родинами загиблих героїв. А 14 жовтня сподіваються видати книгу-фотоальбом з історіями кожного учасника. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.